поганою може бути ця атака прекрасної фінти від Савушка. Передачу спроси без ушля. І як це забити? Та що ж ти будеш розпочувати? Удар поворота. Удар не точить. Эпизод и Луна.
начинает жесток удар, выймая Евген Кучеренко. Остання атака, шоста хвилина компенсована, вже пішла при п'яти до Данилі. Дальше в штрафному навіс, удар, рим'я Костянці, Олімпік забиває. Це просто фантастика. Забиває на шостій компенсованій, коли рим'я вітає в кітку в рік Поділля. І це перша поразка Віталія Костишина і Поділля в рідних стінах. Неймовірно! Вона переможний результат, але Олімпік добуває перемогу. Ось у чому парадокс. На емоції представників донецької команди ось поначені завітає, яким чином завітає. Не б не сказав, що це помилка голкіпера, це просто неправильно. Ну він правильно, як ти знаєш, що там так.